Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні наша країна вперше відзначає День державності. Сьогодні ми виборюємо наше право на самовизначення, національну ідентичність та неподільність. Тож про головне на цю годину – далі. Україна – це ми. День української державності Дніпро святкує з музикою. Тематичний концерт зіграли у філармонії. Артисти вітали глядачів запальними та ліричними українськими піснями, відомими народними творами та популярними сучасними композиціями у джазовій обробці. А ще підбадьорювали українськими гуморесками. Звучали й автентичні українські інструменти. Для гостей свята тріо бандуристок виконало народні композиції. Це є одним із символів нашої держави, як і тризуб, калина і українська пісня. Це все такі дуже міцні символи, які мають свою історію. І у бандури також є своя історія, яка була пригнічена дуже багато років через репресії. А ми все одно ми намагаємося існувати і існуємо дуже гарно і процвітаємо, і ми все одно несемо цю бандурну музику в світ. Воно нове, це свято державне, ми його будемо святкувати подальшому. Я раджу більше свят, більш концертів, більш емоцій. Палало агропідприємство, одна людина загинула. Російська армія вже тричі за сьогодні обстріляла Криворізький район. Окупанти накрили вогнем з РСЗВ Широківську громаду. Цілеспрямовано вдарили по агропідприємству в Шестерні. Одна людина загинула, двоє поранені, їх ушпиталили. Зараз на місці працюють рятувальники, приборкуючи пожежу. А вночі ворог з ураганів та ствольної артилерії поцілив по Зеленодольську та Малій Костромці. У селі пошкоджені три домоволодіння, господарчі споруди, води. Водовід та газопровід. В обох населених пунктах минулося без постраждалих. Брили ці рашистські організми, як завжди, з далекобійної зброї, боязгливо, РСЗО «Ураган» та «Смерч» цими забороненими касетами. І наразі є дуже багато нерозірваних касетних зарядів. ТСНС-служба виїхала і наразі швидко все відпрацює. У Постолівській громаді вдарили по селах Українка та Новомар'янівка. Є руйнування, там пошкоджені будинки, дахи та вибиті вікна. Уламками пошкоджений один автомобіль. На щастя, люди через обстріли не постраждали. 30 розвідувальних безпілотників передав Дніпро військовим та ДСНСникам. Дрони різних моделей. Зокрема, деякі мають тепловізори, тож вони стануть у пригоді не лише бійцям, а й рятувальникам. Завдяки дронам пожежники швидше відстежуватимуть осередки загоряння та шукатимуть людей. Ці моделі вважаються найкращими для ведення розвідки та спостереження. Безпілотники також мають досить потужні камери, що дозволяють бачити віддалені об'єкти. Вони маневрові та стійкі до змін погоди. Вони відправляться найшвидшим часом в зону проведення бойових дій, де наші підрозділи виконують бойові завдання. Дуже корисно, наскільки ми знаємо, дальність польоту дрону більше 20 кілометрів. Ми зможемо бачити, мати очі в глибокому тилу ворога. Це дуже корисно. І при цьому висота максимальна, на якій піднімаються ці дрони, це близько 6 кілометрів, що недосяжно для більшості протиповітряної оборони ворога. Тяжело посчитати, яке кількість матеріально-технічних ресурсів штабу оборони Дніпра. І мерія вместе з благотворительним фондом ТАВС передали для нужд фронту. І хочу підчеркнути окремо ще й особо, що це не остання партія. Ми будемо і далі займатися всіми питаннями укріплення обороноспособності нашої області, нашого міста. І, пользуясь случаем, ще раз хотів би звернутися до всім неравнодушним гражданам. Присоединяйтесь к нашим усиллям, присоединяйтесь к фонду ТАВС. Ми чекаємо будь-яку допомогу і будемо їй раді.
Компанія «Байкар» безкоштовно передасть Україні безпілотник, на який поляки зібрали 22,5 мільйона злотих. Про це турецька компанія повідомила організатора збору Славоміра Сіраковського. У листі йдеться, цитую, «Нас вражає, як сотні тисяч поляків взяли участь в організованій акції. Ми хочемо бути частиною цього людського відображення солідарності, тож безоплатно передамо «Байрактар» українцям, щоб вони могли якнайкраще захистити батьківщину». Кінець цитати. Зазначимо, кошти на безпілотник для ЗСУ задонатили понад 217 тисяч поляків та тисячі білорусів. Нагадаємо, збір коштів на безпілотник завершили достроково, але залишили його відкритим. За домовленістю України, Польщі та Туреччини зібрані гроші на «Байрактар» передадуть на гуманітарну допомогу нашій країні, а надлишок перерахують на потреби ЗСУ, повідомив Славомір Сіряковський. Не встигли в Польщі завершити збір на «Байрактар», як запустили кампанію зі збору коштів на 3 гвинтокрили для евакуації поранених. Про це повідомила громадянська ініціатива «Зброїми України». Ми озброюємо Україну. За 35 днів планують зібрати 8 мільйонів злотих. Купуватимуть гелікоптери українського виробника, аби спростити логістику і технічне обслуговування, а також підтримати українську економіку. Організатори кажуть, вертольоти допоможуть швидше евакуювати поранених та надавати необхідну меддопомогу, бо оснащені сучасним медичним обладнанням. Для поранених має значення кожна хвилина, і ми хочемо, аби в медиків у боротьбі з часом була перевага. Усі злочини зафіксують. У США запустили проєкт Russia Theft Watch, що збирає факти пограбування Росією української продукції. Серед експертів ініціатива з вивчення російського піратства, екс-урядовці, фахівці з міжнародної торгівлі та нацбезпеки. У першому оприлюдненому звіті вже з півсотні окремих інцидентів, які доводять перевезення суднами українського зерна та металопродукції, що вкрала Росія. Це підтверджують супутникові фото та дані навігаційних компаній. У доповіді йдеться про те, що вкрадений метал доправляють до російських промислових підприємств, а зерно везуть до Туреччини чи Сирії. Подекуди, аби приховати походження продукції, перевантажують її у Росії на інші кораблі. Представники проєкту кажуть, у наступних звітах нададуть висновки щодо мінімізації наслідків російського мародерства. Зокрема, представлять механізми передання Україні активів Росії, заморожених по всьому світу. Не дивитися при дітях новини, щоб уберегти їхню психіку, радять у МОЗ. Кадри війни для малечі, особливо до 10 років, сильний стрес, наслідками якого можуть бути депресія, заїкання, нервові зриви. Щоб мінімізувати травматичний вплив, фахівці рекомендують пояснювати теперішні події малечі в ігровому форматі. Наприклад, коли лунає сирена і потрібно в укриття, запропонувати гру, хто швидше добіжить або збереться. А там вже можна розказати казку і поговорити про радісне майбутнє. Допомога батькам новонароджених грошима. У Дніпрі можна отримати грошову компенсацію замість пакунка малюка. Це 6603 гривні. Напередодні воєнного стану батьки мають право витрачати їх на власний розсуд. Раніше ці кошти дозволяли використовувати лише у певних магазинах. Щоб отримати гроші, необхідно звернутися до органів соцзахисту. У разі відсутності рідних батьків компенсацію можуть отримати прийомні батьки, патронатні вихователі чи опікуни, які постійно проживають з дитиною. Я народила 11 березня і зараз дізналась про таку можливість отримати виплати малюка. В пологовому будинку там було на вибір або бебі-бокс, або виплати на пакунок малюка. Ми обрали виплати на пакунок. Необхідні документи – це заява одного з батьків, з ким проживає постійно дитина. Копія свідоцтва про народження дитини з пред'явленням оригіналу документу. Надається копія паспорту та копія ідентифікаційного коду заявника, тобто матері чи батька, з пред'явленням оригіналу. Також додається заява з банку про відкриття рахунку поточного за стандартом IBAN. Звернулася з початку року 2101 особа саме за грошовою компенсацією вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка.
Війна війною, а ремонти за планом. У Дніпрі продовжують втілювати програму співфінансування за 2021 рік. Через повномасштабну війну виконуються тільки аварійні види робіт. Ремонт електромереж, покрівлі, сантехсистеми, ліфтового обладнання. Наразі в одному з дніпровських ОСББ замінили ліфт. Старий вже відслужив своє. Працював ще з 70-х. Вартувала його заміна понад 400 тисяч гривень. Завдяки програмі співфінансування 75% витрат покрив міський бюджет. 100 тисяч надали мешканці. Була замінена повністю нова станція, вже електронна ліфта. От. Замінен двигатель, траса, все по підйому грузового ліфта. Нам це обійшлося всього лише 25%. Нам, лічними. Остальное це була помощь міста. Від цього залежить, в принципі, мобільність там маломобільних груп населення, чи взагалі можливість вийти на вулицю в деяких людей. Це прямо залежить від того, наскільки працює чи не працює ліфт. Цього року було доволі так, у нас вже відремонтовано близько 50, ну, більше 50 ліфтів, в цьому році вже відремонтовано. Це один з таких критичних робіт, які об'єднання подають навіть в такі тяжкі часи під час військового стану. На цьому в мене все. Ще раз вітаємо вас із Днем Української Державності. З нагоди свята ви можете долучитися до інстаграм-флешмобу. Робіть світлини, фільмуйте та завантажуйте патріотичний контент у соцмережу з хештегом «День Української Державності». Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми мужня країна, Україна.